Засновник компанії SpaceX Ілон Маск показав реальне фото нового космічного корабля Starship. Знімок він опублікував у своїй сторінці у Twitter. При цьому Маск уточнив, що ця версія ракети призначена для суборбітальних тестів, тобто вертикального злету і посадки. Натомість орбітальна версія вища, має товстішу оболонку та плавну вигнуту носову секцію. Нагадаю, SpaceX розробляє космічний корабель Starship і гігантську ракету Super Heavy, щоб здійснювати перельоти з людьми на місяць і назад, на Марс та загалом по всій сонячній системі.